О, це я розумію, Нью-Йорк. Під нами нічого нема. Аж голова паморочиться. Ти серйозно? Може, тут лишишся, ні? Ось вона, глянь. Наша батьківщина мати більше навіть. Зателефонувала американська пенсіонерка, купила нитки, зв'язала 25 черфів для України жовто-блакитних. Пентхаус дожила сама Сара Джесіка Паркер. Український прапор і табличка «We are with Ukraine». Прям. Привіт, наші хороші! Ви на каналі Уза Лименько, і це наш сімейний тревел-блог «Камон». І ми продовжуємо серію фільмів про держави, які допомагають виборювати нам перемогу. І ми приїхали в країну, яка підтримує нас найбільше і найпотужніше, чия допомога стала переломною для України. Це США. Штати лише за рік відправили Україні гуманітарки більше, ніж всі інші країни разом узяті. А прості американці пожертвували гігантські суми на підтримку української боротьби. І невтомно продовжують це робити. І, до речі, цей випуск ми знімали ще в січні і вже давно повернулись в Україну. І одразу трохи звітності. З цієї поїздки ми привезли позашляховик, який відправився на схід, а з попередньої – два засоби нічного бачення і зібрали більше 100 тисяч гривень на безпілотник. І у цьому випуску ми покажемо місто свободи та демократії. Місто, де поруч живуть десятки національностей, люди різних релігій і поглядів на життя. І їх об'єднує одне. І це Нью-Йорк. Подивимось, чим живе місто, його топові місця, як працюють волонтери, які збирають десятки мільйонів доларів для перемоги України. Ви готові? Come on, Нью-Йорк! Ну привіт, місто жовтих таксі, хмарочосів, які тримають небо, місто великих грошей і тисяч можливостей. Почнемо дивитися Нью-Йорк ми з одного з найсильніших символів міста – це Статуя Свободи. Але добратися до неї не так просто, тому що вона знаходиться на Острові Свободи. Туди, звичайно, курсують туристичні катери, але ціни кусаються, стартують від 25 баксів з людини, причому катер навіть не зупиняється на цьому острові, а пропливає повз. Але тут є безкоштовний варіант, і ми, звичайно, зараз його і протестимо. Нам потрібен паром на Staten Island. Він курсує як громадський транспорт, працює цілодобово і відправляється кожні 20-30 хвилин. Але найцікавіше, він безкоштовний для всіх. І судячи з натовпу, який зібрався у терміналі, паром досить популярний. Так, ну що, заходимо на паром. Він насправді гігантський, в мене шок. Бо я переживала, що така купа людей, як всі влізуть. І реально гроші за вхід ніхто не бере. Причому безкоштовний паром ще з 97-го року. Ну, безкоштовний – це відносне поняття. Він фінансується з податків місцевих. Маршрут об'єднує два важливих райони Нью-Йорка – Манхеттен та Стейтен-Айленд. Бо багато людей живуть на Стейтені, а працюють на Манхеттені. Тому не рекомендую користуватись цим рейсом у будні в час пік, коли всі йдуть на роботу чи з неї, бо тут все битком. На борту одразу видно місцевих. Вони собі спокійно сидять всередині, поки туристи прилипають до вікон і чекають на Статую Свободи. Ось вона, глянь! Насправді така манюсенька, я думала, вона більша. Те, що я читала, 93 метри – це разом з п'єдесталом і от до кінчика факелу. Так, для порівняння, наша батьківщина мати 102 метри. Вона більша навіть. І острів такий манюсенький, зовсім крихітний. Статуя Свободи – це подарунок Франції до сторіччя Американської революції. І вона одразу стала одним із найвідоміших символів США. До речі, в короні Статуї Свободи є оглядовий майданчик. Звідти відкривається класний вид на Нью-Йорк, але кількість місць дуже обмежена, тому що голова Статуї Свободи не така велика, як здається. От, тому квитки розкуповують навіть за місяць. Якщо таки вдасться піймати квитки, підйом на корону коштує 25 доларів, плюс додаткова оплата за доїзд на острів. А тепер бачите оцей кораблик, який пропливає? От він коштує 25 доларів, а цей безкоштовний.
Але тут сповна насолоджуватись панорамою заважає скло. Тому пішли шукати вихід на палубу. Виявляється, тут можна вийти прямо на вулицю. Гляньте, яка тут панорама. Дуже круто. Паром іде 25 хвилин, тому встигаєш насолодитись фантастичними нью-йоркськими скайлайнами. Як все-таки тут круто видно Нью-Йорк? Зразу є таке загальне враження про місто. Якщо думаєте, що на цьому наша паромна пригода закінчилась, то ні. Щоб не втрачати час тут на Стейтен-Айленді, ми з нашого парому побігли на наступний. Попустили. Який відправляється назад на Манхеттен. Прикольно, а тут є палуба на вулиці. Виявляється, пароми трішки відрізняються одне від одного, тому я насолодилась поїздкою в обидва боки. Ти серйозно? Я стою, дивлюсь просто на мене, летить голуб, просто летить. Типу, чувак, вистав руку, я на тебе сяду, от, будь ласка. І що? Все? Зручно тобі тут? Тепло? Я зараз як ота тітка, знаєш, із один вдома в Централ Парку. І що, все? Ну окей, цей текст я хотів записати трохи інакше, але на мене сів голуб, доведеться говорити з ним. Зараз ми направляємось із центральної частини Нью-Йорка, острова Манхеттен, в найбільш заселений його район, який називається Бруклін. Щоб побачити головну його принаду, бруклінський міст, там, не знаю, видно його зараз чи не видно. І через міст можна пройтись пішки, звідти відкривається прекрасний вид, і ми зараз усі втрьох йдемо чи летимо туди. Макс, це нью-йоркський каштан! О, так от ти який! Капець, він тупо не хоче злазити. Може тут лишишся, ні? You're next. В нашій команді поменшало, тому вдвох рухаємось на той самий бруклінський міст. Посередині моста на підвищенні є пішохідна зона, яка по суті утворює гігантський оглядовий майданчик. Ну, тільки тепер я розумію, чому усі так наполегливо радили пройтись бруклінським мостом. Тому що видно, Манхеттен тут відкривається просто неймовірний. Звідси можна навіть Статую Свободи побачити. Тут завжди людно. І обов'язково хтось попросить себе сфоткати. А зараз хвилинка інженерної радості від мене. Коли цей міст побудували, він був найбільшим підвісним мостом у світі. І перший з металевими тросами в конструкції. І хоча цьому мосту майже 200 років, коли його реконструювали, подивились, значить, на ці троси, а вони майже в ідеальному стані. Тому в цю споруду вклались дуже сильно. Будівництво моста було як героїчним через складність інженерних задач, які до цього ніколи не виконувались, так і трагічним. 27 робітників загинуло під час зведення. Більшість через кисонну хворобу. Справа в тому, що робітникам доводилось копати землю прямо під водою на великій глибині.
і через сильну різницю тисків при різкому підйомі у них просто закипала кров. Це потім назвали кесонною хворобою. Творці мосту теж дуже сильно постраждали. Автор отримав травму на будівництві і загинув. Справу перейняв син, але його паралізувало через ту ж кесонну хворобу. І добудовувала міст уже дружина сина, яка прямо на ходу опановувала усі інженерні науки. Ось така складна історія у цього моста. До речі, а про його закінчення сповіщає надпис на асфальті. Це вже Бруклін. Ми прийшли в Бруклін, це найбільш заселений район Нью-Йорка, і колись він був взагалі окремим містом. Зараз тут живе дуже багато емігрантів, зокрема українців, поляків, євреїв. У останніх тут є такий свій єврейський ортодоксальний район зі своїми правилами і навіть зі своєю поліцією. Але ми туди не будемо йти, бо хочемо показати інше культове місце Брукліна в районі Дамбо. Ось воно, Вашингтон-стріт з видом на Манхеттенський міст. Це місце, ця вуличка засвітилась у багатьох голівудських фільмах. У серіалі «Бруклін 99», у картині «Одного разу в Америці» з Робертом Де Ніро, в «Запах жінки» з Аль Пачино і ще в більш ніж 30 картинах. І тепер тут просто купа людей, усі прийшли зачекінитись і зробити селфі чи фотку на фоні цього мосту. Ой, але тут це, виявляється, не пішохідна вулиця. Ні, це нормальна, звичайна вулиця. І я відверто не заздрю її жителям, бо спокійно тут, схоже, не буває ніколи. Знаєте, в Нью-Йорку у мене з'явилось бажання вдосконалювати свою англійську, бо все-таки не вистачає мого рівня, щоб повністю розуміти американців і вільно почуватися у розмові. І не знаю, як у вас, а мені постійно бракує часу для вдосконалення і вивчення мови. І оце почну вчити англійську з понеділка, траплялося у мене частенько. Але тут дуже важливо обрати хорошу школу, де вчитись цікаво, натхненно, а кожен урок – це класно проведений час, а не каторга якась. А для мене важливо, щоб урок був індивідуальним, так краще пропрацьовувати свої прогалини, а програма різноманітною, щоб навчання захоплювало. І якраз це може дати онлайн-школа англійської EnglishDom. Уроки проходять онлайн, один на один з викладачем, жодних зошитів чи роздруківок, все навчання в онлайн-підручнику. Також у EnglishDom є екосистема освітніх продуктів, щоб ви могли зануритись у мовне середовище. Розмовні клуби, онлайн-тренажери, мобільні додатки. Тобто EnglishDom надихає вивчити англійську. Ще важливо, що ви самі можете сформувати свій графік, займатися у зручний для вас час та з будь-якої точки планети. Для цього потрібен лише смартфон чи ноутбук та інтернет. Радимо спробувати самим. Перейдіть за посиланням в описі і зареєструйтесь на безкоштовне пробне заняття. Воно триватиме лише 25 хвилин. А з нашим промокодом Узол і Манько отримаєте 15% знижки, якщо купуватимете курс. Також є швидкий тест, якщо просто хочете перевірити свій поточний рівень англійської. Усі посилання в описі. Так, ну що, зараз моє улюблене, йдемо дивитися місто з висоти. Як ви розумієте, в Нью-Йорку з цим проблем немає. Тут просто десятки оглядових майданчиків на всіх хмарочосах у всіх частинах міста. Але ми, звичайно, вибрали найвищий і йдемо. Ходи сюди, покажу, куди ми йдемо. Це хмарочос Гудзон Ярд і оглядовий майданчик на 100-му поверсі. Крутяк! Вхід сюди коштує $40, якщо купуєш онлайн, і $42, якщо береш на місці. Не дешево, але це середня ціна на оглядові Нью-Йорка. Щоб ви розуміли, який швидкий ліфт, він піднімає на 100-й поверх за 52 секунди. Тобто пів секунди на поверх. Вуха закладає. Ось він, 100-й поверх. Але мені цей оглядовий майданчик сподобався найбільше зі всіх нью-йоркських, бо тут він під відкритим небом. О, це я розумію, Нью-Йорк! Як круто! Ви
розуміли, ми на такій платформі, яка просто нависає, і під нами нічого нема. І це трішки так піддає екстриму. Але вид тут просто шикарнючий. Нью-Йорк прям як з моїх мрій. Тут починаєш розуміти масштаби Нью-Йорка, він просто гігантський. Тільки тут, на сотому поверсі, на висоті 340 метрів, відчуваєш могутню енергію цього міста. А тут, як ви розумієте, найпопулярніша точка цього глядового майданчика. По-перше, тут є скляна підлога, може ви її не бачите, бо вона обліплена людьми, але ось тут шматочок. Ой-ой-ой-ой. Макс, дай мені руку, я завжди боюсь так цих скляних підлог. О, мама! Піді мною весь Нью-Йорк! Круто! Аж голова паморочиться. О, молодці! Це, до речі, додаткова опція цього оглядового. Можна повисіти отак над прірвою за $185. Я би такого не зробила, навіть якби мені заплатили. А ви напишіть в коментах, чи ви би на таке наважились. Яка тут панорама на Гудзон, дивіться! Просто фантастика! Мені, до речі, зразу згадується фільм «Посадка на Гудзоні», як вона називається? Як... Коли пілот посадив аварійно літак якраз на Гудзон. Крутий фільм, до речі, подивіться. І заснований на реальних подіях. І головне, над нами, дивіться, літають літаки. Вони настільки низько, що враження, що вони зазвіжуться в вершечок і знесуть просто цю вежу. Взагалі, після України важко звикнути до того, що постійно літають літаки, вертольоти. Небо над Нью-Йорком таке ж закорковане, як і сам Нью-Йорк. І з нами на майданчику відбулася сцена з фільму. Поліцейський вертоліт підлетів до будівлі і зупинився на фоні, де фотографуються туристи. А самі копи помахали руками людям і полетіли далі. Це все, що вам треба знати про людей в Нью-Йорку. Вони дуже легкі, відкриті, люблять жартувати та робити компліменти. Просто так незнайомцям на вулиці. І мені це дуже імпонує. Але повернемось до оглядового. А це найбільш інстаграмний кут цього оглядового майданчика. І щоб сюди потрапити, треба простояти чергу, ми хвилин 15 стояли. Я покажу цю чергу, щоб було зрозуміло. У нас дуже мало часу, 2 хвилини, щоб вам все показати. Ух ти, Макс, там просто прірва. А ще гарний ракурс зі сходів поверхом вище. Також з будівлі Гудзон Ярду є вихід до одного унікального парку. Унікального, бо він не на землі, а над нею. Парк Хайлайн побудований на лінії вантажної залізниці, яка вже не використовувалась. Навесні та влітку тут все зеленіше і привабливіше, звичайно, але цей парк ще діє як арт-простір, тому відвідати його цікаво в будь-яку пору року. А я знайшла для вас ще один варіант оглядового майданчика. Безкоштовний. На 21-му поверсі готелю AC Hotel New York є лаунж-бар з відкритою терасою. Ціни тут досить високі, але прийти сюди випити кави в декораціях Нью-Йорка – гарна ідея. Взагалі, вибір оглядових в Нью-Йорку такий, що я в жодному іншому місті не бачила. Можна піднятися і на Рокфеллер Центр, і на Empire State Building, і навіть на найвищу будівлю Нью-Йорка – Всесвітній торговий центр 1. А взагалі, Всесвітній торговий центр – це досить сумне місце, і воно відоме усім через трагедію 11 вересня. Ось там стояли дві вежі-близнюки, які в свій час були найвищими будівлями світу. І тоді терористична атака забрала майже 3000 життів. До речі, атака зруйнувала не лише дві вежі-близнюки, кожна з яких мала аж по 110 поверхів.
Добряче дісталось ще 6 будівлям комплексу Всесвітнього торгового центру. Майже всі знесли. Але замість них за цей час вже встигли звести нові висотки. В тому числі найвищу будівлю Нью-Йорка та всієї західної півкулі. One World Trade Center, аж 541 метр, на якій зараз є оглядовий майданчик. А на місці багатостраждальних близнюків Ground Zero розбудували Національний музей і меморіал 11 вересня. Насправді цей монумент гігантський, на фото здавався меншим. Назвали цей проєкт «Відзеркалення відсутності», зараз зрозумієте чому. Ось ці меморіали, вони як фантоми веж-близнюків, їх збудували чітко по контуру зруйнованих веж. А безкінечний каскад води, який падає вниз і зникає там по центру в безодню, ніби символізує тисячі життів, які так само зникли. Отака от сумна метафора. На плитах вибили ім'я кожної жертви того теракту. Насправді якось не по собі, коли бачиш літаки, які так низько тут летять. Я розумію, що дуже багато років пройшло, але все одно якесь таке моторошне відчуття. Але є одна позитивна історія. Бачите ось це дерево? Воно росло біля північної вежі, і під час трагедії його повністю завалило уламками будівлі і дуже сильно пошкодило. І цілий рік воно простояло під завалами. Потім його дістали, розчистили, перевезли в інше місце, виходили. І після того, як тут все відновили, повернули. І тепер це дерево – частина меморіалу і символ стійкості для американців. Мабуть, через те, що американці самі пережили такий біль, вони розуміють, що доводиться проходити українцям, причому щодня, і тому так підтримують. Розкажу одну показову історію. Ми з Олею в Нью-Йорку шукали, де б недорого і швидко поїсти суп. Спитали у американця, він нас відвів до кафе, по дорозі розговорились, він дізнався, що ми з України. І вже в кафе ми взяли суп, підійшли до каси, а касир каже, не треба платити, той американець за вас заплатив і пішов. Хоча ми навіть не потребували і не просили цього. Але це дуже показова історія, що американці намагаються навіть на такому рівні допомогти і підтримати. Що й говорити про офіційний рівень. Уряд Штатів лише за рік російського повномасштабного вторгнення відправив нам допомоги на суму більше річного держбюджету України. Це найбільший внесок, який взагалі колись був. Але допомагає не лише держава. В Штатах неймовірно потужний волонтерський рух. Щоб ви розуміли, тут гуманітарку в Україні вимірюють не бусами, а контейнерами і навіть кораблями. І ключову роль у цьому відіграють не лише американці, які перераховують величезні суми і ресурси, а й місцеві українці, які все це організовують і переправляють через океан. Це Олексій Прокопенко, президент фонду Help Ukraine Center USA. Він родом з Одещини і вже майже 6 років живе у США. Після повномасштабного вторгнення Олексій відклав усі свої справи і повністю присвятив себе волонтерству. Зараз його команда шукає необхідні вантажі по всіх можливих каналах і безкоштовно доставляє їх в Україну. Ми ставимо собі за мету зібрати велику нашу мрію – корабель гуманітарної допомоги для України. Власне, над чим і працює наша команда. Дуже класна мрія, прям. Лише за кілька місяців роботи центр відправив в Україну 100 тонн вантажів на суму майже 10 мільйонів доларів. Але серед промислових об'ємів трапляються неймовірно милі історії пожертв від простих американців. Нас зателефонувала жінка, вона американська пенсіонерка. Сказала, я не маю багато грошей, бо я маю малу пенсію, але я хочу допомогти українцям. Я хочу їх зігріти цією зимою. І вона на якісь гроші купила нитки і зв'язала 25 шарфів для України, жовто-блакитних. Ми ці шарфи передали до України. Друга історія, яка демонструє якраз от ставлення молоді американської до українців і до проблеми, до війни, власне. Група американських молодиків виграла в покер певну суму грошей. І вони вирішили на ці гроші купити палет тушонки. І вони купили цей палет тушонки для того, щоб допомогти українцям. До нас на склад приходять американці. Вони кажуть, ми хочемо допомагати. Ми не можемо нічого дати, але ми готові дати свій час і ресурс. І це надзвичайно цінно.
районі Нью-Йорка, який називається «Українське село». Тут купа українських прапорів, український ресторан, український Зеленський, український народний дім. Чому ми прийшли саме сюди? Бо коли я запитав своїх американських друзів, підкажіть фонд, який максимально потужно допомагає Україні, мені сказали, чу, так разом for Ukraine. І він саме в цьому районі. Це Марина Приходько з Харкова. З 2013-го живе у Нью-Йорку. Зараз Марина – лідерка команд у фонді «Разом for Ukraine». До речі, фонд працює ще з 2014-го. Раніше він займався здебільшого культурними проектами. Але у 2022-му переключився на гуманітарку. І результати дійсно вражають. З 24 лютого 2022 року ми назбирали 75 мільйонів доларів. Нам дають прості американці, прості люди з усього світу. Бувають такі дні, що люди просто заходять в наш офіс з чеками на 20 тисяч доларів. На зібрані гроші фонд відправляє в Україну, окрім генераторів, зв'язку та інших речей, дуже багато оснащення, яке рятує життя. Тактичні ліки, аптечки і навіть готове медичне обладнання. І, до речі, жертвують Україні дуже багато відомих американців. Такі люди, вони хочуть бути анонімними, але я можу назвати співзасновника Твіттера Джек Дорсі зі свого особистого фонду нам передав мільйон доларів. Співзасновник Нетфліксу Рід Гейстінгс також мільйон доларів. Тому, коли ви бачите або чуєте, що американці вже втомлюються від допомоги або підтримки Україні, ми бачимо абсолютно протилежну картинку. Як думаєш, чому у них от таке от сильне бажання допомогти? На такому особистому рівні вони, напевно, хочуть підтримувати Україну через жахливих картинок, які вони можуть бачити в новинах. Ну, хто може бути абсолютно небайдужим після того, як вони побачили кадри з Бучі або з Ізюму. І в цьому якраз величезну роль відіграють журналісти, які висвітлюють події в Україні. Це бачить вся Америка і підтримує. В тому числі й церкви. Наприклад, у столиці Каліфорнії, в Сакраменто, працює церква «Парасолька», яка надіслала Україні гуманітарки більш ніж на півмільйона доларів. А ще, як розказав пастор Сергій, вони потужно допомагають переселенцям. Якщо людина живе тільки ради себе, це не повноцінне життя. Ми відправляли дуже багато аптечок, медикаментів і спецзасобів для хірургії, для того, щоб могли робити складні операції. А це Світлана з Дніпра, яка вже багато років живе в Сакраменто. Вона активістка місцевого руху, який щомісяця 24-го числа виходить до Капітолія на акцію підтримки України, щоб Америка не забувала. А ще Світлана працює на радіо, де з колегами заснувала програму «Доброго вечора, ми з України». І ми розповідаємо про красу українських міст. До речі, ми також взяли участь у кількох ефірах, де розказали більше про Україну, свою діяльність і роботу. Чому це важливо? Більше дізнається про правду війни в Україні, про російську агресію. Таким чином ми здобудемо більше підтримки. А це Михайло, або Майкл, бо американець. Він музикант, художник і блогер з Лас-Вегаса, але часто буває в Україні. Спочатку приїздив, щоб більше дізнатись про країну, реалізуватись і вивчити мову. Я зараз у Лас-Вегасі, але я був кілька разів в Україні. А я не військовий чи медик, але кожного разу я волонтерствую різними способами. Окрім того, що привозив спорядження для наших військових, Михайло виступав на благодійних концертах у Києві та Львові. Ой, мамо, війна. Виступав на стендапах, де збирали на ЗСУ. Я Михайло. Вірте чи ні, але я не українець. А в Лас-Вегасі влаштовував різдвяні свята для українських діток-переселенців. Хоу-хоу-хоу! Навіть мої батьки в Лас-Вегасі мали біженців тут і підтримують це теж Україну, мої батьки. А ще Михайло знімає відео про Україну для свого YouTube-каналу, де розказує своїй аудиторії про нашу культуру, людей, мову. Я люблю цю культуру, це інші
я сподівався вдома, а в Україні. Невдовзі Михайло знову планує приїхати. І щоб в тому числі відновити вивчення української мови. Я онлайн уроки і зараз, але коли я там вдома у Львові, я офлайн уроці маю. Це ще складно для мене, але я хочу практикувати кожен день. Найважливіше питання, яке завжди турбує в подорожах, це що поїсти такого цікавого, місцевого, традиційного. В Нью-Йорку це все супер просто, тому що тут популярні фастфуди. На вулиці стоять такі траки, на яких можна купити все, що завгодно. Від випічки, хот-догів до страв типу рис з куркою і з овочами. І почнемо ми досліджувати їжу Нью-Йорка саме з хот-догів, бо як же ж. Бути в Америці і не скуштувати справжній американський хот-дог. Причому я підглянула одного американського блогера, місце, де, як він каже, найсмачніші хот-доги в Нью-Йорку, називається Billy's Hot Dog. Hi. Hello. Are you Billy? Yes. It's true that you have the best hot dogs in New York. That's what they say. I don't know. You gotta test it. Yeah? Окей. Отже, записуйте рецепт справжнього нью-йоркського хот-догу. Булочка, сосиска, кетчуп, гірчиця, щось схоже на варену капусту, щось схоже на квашені огірки – все. І ціна за нього – $2. Thank you very much, okay. Bye! Так, ну що, спробую справжній американський хот-дог. До речі, Біллі мені дав ще безкоштовну водичку, почувши я з України. Я не розібралася у всіх інгредієнтах, треба пробувати, коротше. А це смачно. Взагалі, оці огірки зверху кисловаті, як і капуста. Тому краще просіть класичний хот-дог. Це булочка, сосиска та соуси. Порція маленька, але і $2, погодьтесь, ціна взагалі хороша, як для Нью-Йорку. Щоб ви розуміли, буквально в сусідніх лотках такий хот-дог коштує від $5 to $7. Тому питайте ціну, перш ніж замовляти. Ще в Нью-Йорку дуже популярна піца. Тут прям культ піци. Продають її на кожному кроці, причому шматочками. Ціни стартують від $1, і одним шматком реально можна наїстися. Але якщо ви хочете нормально поїсти, не обов'язково йти у ресторан. Просто запам'ятайте цю будочку. Вона не залишить вас голодними на Манхеттені. На Гуглі шукайте Royal Grill Halal Food. Цей фастфуд недалеко від Таймс-скверу. Подивіться, яка гігантська порція за $8. Можна вдвох наїстися. Просто і важить, мені здається, півкіло. Тут є салатик з капусточкою, з помідоркою, рис, курка і все просто залили соусом. Така прям жирна бомба. Але голодні не залишимось. Спробуємо. Дуже навіть непогано. Хороша курка, як з грилю. Рис пряний. Соусу, звичайно, дуже багато, я не звикла до такого. Але за $8 – класний варіант, щоб поїсти і наїстися. Взагалі, в подорожах у нас немає часу на поїсти, тому ми стараємося добре поснідати, щоб вистачило енергії до вечора. І взагалі, для мене сніданок – це більше, ніж про їжу, тому ми стараємося його не пропускати. Але якщо у нас зйомки і обмаль часу, то доводиться хитрити. І якраз нещодавно ми відкрили для себе каші швидкого приготування Акса, які добре виручають у таких ситуаціях. Адже з ними все просто – висипав пакетик у тарілку, залив укропом і за 5 хвилин можна їсти. А ще у Акса є новинки – це солоні варіанти швидкого приготування. Це якраз для мене, бо я більше люблю солоні сніданки, а Макс – солодкі. Так от, у Акса з'явились картопляне пюре з вершками, з куркою, горохове пюре з куркою, гречана каша зі смаком яловичини і ніжна вівсянка зі смаком сиру. Вона мені більше подобається. Сьогодні вирішила спробувати щось новеньке для себе – гречку зі смаком яловичини. Додам ще помідори, авокадо, а Максу – до його вівсянки з лісовими ягодами – горішків. Який гарний сніданок вийшов за 5 хвилин, правда? Гарно. До речі, такі пакетики також дуже зручно брати з собою в поїздки, в походи, в гори і навіть в офіс. А якщо у вас виникло питання, де ж їх купити, посилання на офіційний інтернет-магазин залишили в описі. Смачного! Смачного! Можна спробувати? Thank you.
А зараз ми йдемо в одне з найбільш впізнаваніших точок світу. Воно відоме своєю очевипалювальною ілюмінацією і нереальною концентрацією реклами і людей. Це Таймс-сквер, головна площа Нью-Йорка і одна з основних фішок усіх штатів. Враження, наче мене запихнули в новорічну ялинку або перетворили на якусь піщинку, вкинули в відро з гірляндами і отак от перемішують. Щоб ви розуміли рівень популярності цього місця, за рік його відвідують близько 40 мільйонів людей. Це приблизно, аби за рік вся Україна взяла і приїхала сюди. Гіди навіть радять іти сюди о другій ночі, бо менше людей, але світло як у день. Адже реклама тут аж до 40-го поверху доходить, уявляєте? І взагалі це єдине у світі місце, де міська влада вимагає у власників будівель за законом вішати на фасадах рекламу. Правда, розцінки на рекламу на площі космічні. Від 5 тисяч доларів за одноденну програму. І ваш ролик крутитиметься на якомусь із цих екранів протягом доби в середньому кожні 15 хвилин. Так пишуть на американських сайтах. Тому якщо надумаєте продати свій гараж на Троєщині, ви в курсі, скільки відвалите за об'яву на Times Square. Сквер, сквер. Звідки ж назва Times Square? Близько 100 років тому, у 1904-му, тут побудували хмарочос Times Building. Хмарочос був величезний, аж 25 поверхів. Ясна справа, ви зараз скажете, що він там на позняках і загубився, але, на секундочку, 100 років тому це був нормальний такий хмарочос. От. І тоді ж сюди переїхала редакція газети The New York Times. І площу назвали Times Square. І тоді ж тут з'явилась перша реклама. Але давайте розберемось, що на площі є визначного і цікавого, крім самої реклами. По-перше, будка-прапор. Всі біля неї фоткаються, але мало хто знає, що то насправді. А це головний призовний пункт міста. Ще одна будка – офіс NYPD. Це головна поліцейська дільниця Нью-Йорка. І потрапити на службу сюди – гордість. Третя цікавинка – сходи в нікуди. Насправді неочікувана штука, тому що ці сходи дійсно нікуди не проводять. Але вони піднімаються на 6 метрів над рівнем тротуара. І звідси можна зробити класну фотку, хто таке любить, або просто побачити Таймс-сквер трошечки з висоти. І найголовніша фішка Таймс-скверу, звісно ж, після нереальної кількості реклами, це вуличні таланти. На кожному кроці танцюють, дефілюють і самовиражаються. Кажуть, стільки талантів на площі, бо прямо тут Бродвей. Навіть жартують, що на Таймс-сквер виступають ті, хто провалив кастинг у бродвейські театри. По-моєму, Макс, ці іграшки проти тебе щось замислили. Я обожнюю театр, тому Бродвей – це було найочікуваніше місце в Нью-Йорку. Це район з десятками театрів, де грають світові театральні шедеври. Тиждень тому я почала гуглити квитки. До речі, можна квитки купувати онлайн на офіційному сайті Бродвею Broadway.com. Так от, тиждень тому на найкращі вистави квитків залишалося всього кілька, вони розкидані по залу і стартують від 150 баксів за один квиток. Але я почала гуглити всякі лайфхаки і дещо знайшла, тому тримайте пальчики, кулачки. Можливо, сьогодні ми таки потрапимо у справжній бродвейський театр. Взагалі, зараз на Бродвеї близько 40 театрів. Ціни на бродвейські шоу стартують від 60 доларів за квиток. На топові вистави, наприклад, «Привид опери», який, до речі, показують тут з 1988 року, тобто уже 35 років, квитки купують навіть за 3 місяці.
До речі, якраз привид опери став найкасовішою подією усіх часів. Його поставили в 30 країнах світу і побачили 150 мільйонів людей. Тільки я ще не бачила привид опери. Так хочеться сьогодні потрапити. Ну, ми спробуємо всі методи, які можливі на Бродвеї. Сподіваюсь, потрапимо сьогодні на це шоу. З успіхом Бродвею в Нью-Йорку утворилося таке явище, як Off-Broadway та Off-Off-Broadway. Це театри за межами Бродвею. Вони менші, не такі помпезні, можуть бути аматорськими, але і ціни на квитки значно нижчі. Театри Off-Off-Broadway – це взагалі чистої води авангард. І часто вхід на ці вистави безкоштовний або за донат. Але будьте готові, що їх можуть проводити в квартирі чи у дуже маленькому приміщенні, куди поміщається з десяток людей. А тепер до лайфхаків. На Таймс-сквері, прямо під червоними сходами, є ось такі тікетс-офіси. Тут можна вихопити квитки на сьогоднішнє шоу зі знижкою до 50%. Як це працює? Тут є ось такий стенд, де показують, на які вистави на сьогоднішній вечір є ще квитки. Зараз не сезон, тому тут практично немає черги, всього кілька людей стоїть. А в сезон, влітку, тут в черзі можна простояти годину, а то й півтори. Під стендом стоять спеціально навчені люди, з якими ви можете порадитись, яку ж виставу обрати. Я дуже хотіла почати з класики, яка і досі збирає аншлаги – це привид опери. Але вона сьогодні не йде. Та чоловік підказав мені ще один класний варіант. Щоб ви розуміли, який ажіотаж навколо бродвейських квитків, їх навіть розіграють в лотерею. Платиш 20 баксів і є якась там ймовірність, що квиток дістанеться саме тобі. Але я знаю кращий метод. В бродвейських театрах є таке поняття, як стоячі квитки. Тобто ти дивишся виставу стоячи. І такі квитки стартують від 25 доларів, що дуже навіть хороша ціна, як на бродвейське шоу. І ми зараз спробуємо такий квиток взяти. Стоячі квитки починають продавати за годину-півтори до початку шоу. Ми спробуємо взяти квитки на Гамільтона. Це шоу, яке в 2015 році вийшло на Off-Broadway, але було настільки популярним, що уже через рік перебрались на Бродвей. І весь цей час збирає аншлаги. Hey, little lucky lady, 2 for tonight at 8, 7. Okay, we open up in half an hour. Oh, thank you very much. Люди по годині в черзі стоять, щоб взяти оці квитки стоячі, а ми просто прийшли, запитали, сказали, да, ми щойно продали останній квиток, ви щасливі, ви перші будете брати стендінг квитки. Гамільтон, де у театрі Річарда Роджерса, якому майже 100 років. Масштаби бачиш тільки, коли піднімаєшся на балкон. Вміщає театр 1400 людей. Що, ось так виглядають стоячі місця на бродвейське шоу. Дерев'яний поручень, де можна, в принципі, спертись, щоб не так втомлювалась спина. В принципі, видно сцену поки нормально. Можливо, якщо щось буде високо відбуватися, то балкон перекриває все-таки. Нам дали, до речі, програмки «Гамільтон». Ну, подивимось, яке буде шоу. І перед тим, як дивитись шоу, хто ж такий Гамільтон? Якщо коротко, це американський політик періоду революції. Його вважають одним із основоположників штатів. І ще він є на 10 баксах. Взагалі знімати на Бродвеї заборонено, але так хотілося вам показати хоч кілька кадрів, щоб ви могли уявити масштаби тутешніх театрів. Слухайте, ну це повний захват. Я тепер розумію цінність Бродвею, популярність Бродвею і чому тут такі дорожезні квитки. Просто це вистави, театр на якомусь новому рівні. Я таких вистав до цього не бачила. Звук, світло, робота оркестру, актори, костюми, грим. Просто все на найвищому рівні. Я кайфанула. Просто вся вистава на одному подисі. Якщо ви будете в Нью-Йорку, якщо ви любите театри, не пошкодуйте тих 50 чи 100 доларів, бо це прям емоції на все життя.
Мені так сподобався Бродвей, що наступного вечора я таки потрапила на топову виставу «Фантом опери». Теж, до речі, настоячі місця, але навіть дешевші за Гамільтона. 28 баксів. Привид опери йде у іншому театрі – «Маджестік». І мені він дуже сподобався. А спецефекти вистави прям вразили. Тепер точно на добраніч, бо завтра у нас ще один насичений день. Перш ніж зануритись у ще один день у Нью-Йорку, розповім про наші добирання сюди. Березня 22-го року ми мали отак сидіти в нашому Борисполі в очікуванні подорожі мрії до США, яку планували 3 роки, і тричі вона зривалася. То через ковід, то через роботу, а минулого року через повномасштабне вторгнення. Ми вже змирились, що наші минулорічні квитки згоріли, але написали компанії Turkish Airlines, якою мали летіти, і не повірите, вони нам перебронювали квитки, причому не довелося навіть нічого доплачувати. І це якраз класний приклад про клієнтоорієнтованість компанії. Ви завжди просите ділитись тим, як ми зараз добираємось за кордон. Так от, ми, як і минулого разу, коли їхали в Ірландію, доїхали нашим інтерсіті зі Львова до Перемишля, там пересіли у потяг до Варшави, звідси у нас рейс до Стамбула, а тут пересадка на літак мрії Стамбул-Нью-Йорк. Enjoy your flight. Взагалі можна летіти і через Європу, але ми ще минулого року, коли моніторили варіанти, обирали в першу чергу комфорт. Туркіш – це, звичайно, про сервіс. Тут завжди на борту смачно годують. Подивіться, який у нас обід величезний, купа всього. І комфортно летіти, і це дуже важливо, бо переліт триває 11 годин зі Стамбула до Нью-Йорка. І, враховуючи, що наших зараз багато у Польщі, авіакомпанія з 1 травня запускає новий напрям – з Кракова тричі на тиждень. З Варшави, до речі, зараз літає щодня, а з квітня будуть ще 3 додаткові рейси. Майте на увазі, тому що Стамбул – це гігантський хаб, звідки можна вилетіти куди завгодно. Ну а тепер добрий ранок, Нью-Йорк! Знаєте, як почати ранок максимально по-нью-йоркськи? Правильно. З пробіжки або з кола на велику по Сентрал Парку. І це однозначно найвідоміший парк світу. За рік сюди приходить близько 30 мільйонів людей. Так, на Таймс-сквер трошки більше. В цьому парку зняли близько 250 крутецьких фільмів. «Один дома», «Людина-павук», серіал «Друзі» тут знімали. Так що давай зайдемо сюди, подивимось, як тут все влаштовано. Централ Парк – це легені Нью-Йорка. І найбільший шок, що він повністю рукотворний. Десятки тисяч дерев, десятки озер та водоспадів – усе це творіння не матінки природи, а рук людини. Парк настільки гігантський, що тут можна заблукати. 4 кілометри завдовжки, хоча й 800 метрів завширшки. Але його площа більша за князівство Монако. А ще тут стільки всього, що потрібна інструкція. Але спокійно, не хвилюйтесь, зараз я розкажу, які локації в Централ Парку обов'язково треба подивитися. І перше – це скелі посеред дерев і на фоні скляних нью-йоркських джунглів і ковзанки. Враження, що це просто якийсь кадр з фільму, настільки все нереальне. Щоб знайти цю локацію, орієнтир – зоопарк. Так, у Централ Парку є свій зоопарк. Але це не найцікавіше місце, тому йдемо далі. А ось це найпопулярніша площа Централ Парку, називається Bethesda Terrace. Тут влаштовують концерти, танцювальні опенери. І ще бачите, тут такий красивий фонтанчик зробили, але правда, зараз він не працює, бо холодно.
Привіт, каштан! Площа складається з двох рівнів, і нижній повністю абстрагує тебе від парку. Насправді у мене стільки вражень, що я в музеї в якомусь. Взагалі на парк не схоже. Ці колони, арки. А ще тут неймовірна акустика. Тому це місце люблять вуличні музиканти. В парку навіть є свій власний замок. Belvedere Castle. Він 1858 року, але ніякі графи там ніколи не жили. Це декорація. І замок придумали спеціально як сюрприз, як нагорода для тих, у кого вистачить терпіння дійти вглиб парку. І цей замок має свої сюрпризи. По-перше, він знаходиться на підвищенні, і от за цієї тераси можна помилуватися краєвидом на пташки, там, на білки, які бігають скрізь. І це не все. На сам замок можна піднятися абсолютно безкоштовно. І про це мало туристів знає. Ух ти. До речі, звідси якраз видно, по-перше, величезний ставок із сотнями якихось гусей і найбільшу і найпопулярнішу галявину Central Park'у Great Lawn. Там влітку яблуку нема де впасти, купа людей приходять там святкувати день народження, освічення, просто валяються на газоні. А зараз, бачите, там взагалі нікого немає, бо галявину закривають на зиму для відновлення. А от що у Central Park'у стабільно весь рік, то це білки. Причому виглядають не як наші. Вони сірі і великі. А ще цілий рік тут бігуни і велосипедисти. Враження, що тут весь Нью-Йорк біжить. Всі просто вийшли на пробіжку. Ти дивишся на це і самому хочеться побігти. Central Park дійсно надихає рухатись і займатися спортом. Його пронизують велодоріжки, стежки для бігу, є чимало спортмайданчиків. І тут просто фонтанує енергія. Знаєте, Central Park для мене – це така оаза посеред величезних хмарочосів, яка з одного боку тебе перезаряджає, розслабляє, а з іншого мотивує. Коли ти бачиш навколо ось цю красу людей, які постійно бігають, ти теж хочеш одразу чимось займатися. І знаєте, от я подумав, а в нас в Києві є свій Central Park. І це Труханів острів. І якщо ним зайнятися так нормально, то він може стати не гіршим за Central Park, а можливо навіть і краще. Нью-Йорк – надзвичайно харизматичне місто. Тут кожен куточок – ідеальна декорація для фільму. І колосальна кількість міст Нью-Йорка знялися в кіно. Тому багато туристів, які сюди приїжджають, влаштовують паломництво кіномістцями Нью-Йорка. Прогулюючись містом, ви обов'язково наткнетесь на якісь зйомки. І якщо пощастить, навіть зірок побачите. А зараз я в найбільш кіношному районі Нью-Йорка, West Village. Тут немає хмарочосів, високих будівель, навпаки багато затишних двох-трьохповерхових танхаусів, невисоких будівель з цими пожежними сходами такими кіношними. От. І в цьому районі знімали як мінімум два культові серіали. Один із них, гляньте, оця будівля на розі. Саме тут жили персонажі серіалу «Друзі». Боже, я кажу, це в мене аж мороз по шкірі. І, до речі, наш український прапор висить на дереві. Джої, виходь! Навіть якщо ви не кіноман, рекомендую прогулятися Вест-Віледжем, щоб помилуватися таунхаусами. Дуже вони тут фотогенічні. І ще в цьому районі є один із найвідоміших таунхаусів. О
Боже мій. Тепер тримайте мене, бо у мене зараз подвійні мурашки. По-перше, ми прийшли до таунхаусу, де жила сама Сара Джесіка Паркер. Прихильники сексі міста мене зрозуміють. А по-друге, подивіться, тут український прапор і табличка «We are with Ukraine». Прям. В серіалі у Кері була невеличка квартирка, хоча насправді це 4-поверховий таунхаус на 387 метрів квадратних. І тут є 5 спалень, 3 ванні кімнати, свій дворик. У 2012 році його викупив анонімний покупець за якусь космічну суму $10 мільйонів. Але крім того, що він купив класне житло в Нью-Йорку, він ще отримав тисячі прихильників серіалу, які приходять сюди, щоб зробити фото на ганку Кері. І ніякого особистого життя. Взагалі, Нью-Йорк – це одна велика декорація. Немає відчуття, що ти тут вперше, адже більшість місць уже бачив і не раз у фільмах. А ще Нью-Йорку пасує будь-яка погода. Головне, будьте готові, що вона тут дуже мінлива. І в продовження кінотеми зараз буде трохи магії. Хоча не трохи, багато. Дуже багато магії. Бо ми йдемо в магазин. Це не просто крамниця. Це портал у світ Хогвартса. Це найбільша спеціалізована крамниця Гаррі Поттера, яку відкрила студія Warner Brothers. Ось вона. Глянь, який величезний фенікс. Я так розумію, це ота дівчинка з паличкою ним керує. Я думав, це місце більше для дітей, але всередині якраз здебільшого дорослі. Тут ти відчуваєш себе не як в магазині, ти наче потрапив у світ Гаррі Поттера. Настільки тут все деталізовано, атмосфера фільмова. Магазин двоповерховий. Кожна кімната – це якесь місце з фільму. Є інтерактивні куточки, фотозони. А ще це свого роду музей. Тут навіть є реквізит, який знімався в Гаррі Поттері. Ось це паличка із Дарів Смерті, якраз нею Гаррі махав у фільмі. Ось ще один реквізит з фільму – м'ячик Снич, яким грали у квідич. А це мітла-блискавка, та сама, яка знімалась у «Принці на півкровці». Її Сіріус Блек подарував Гаррі Поттеру після того, як він свою стару мітлу, Німбус 2000, поламав. Вхід у магазин безкоштовний, але можна додатково за гроші сходити на VR. А ще тут можна замовити іменну паличку від Гаррі Поттера. Гаррі, до речі, привіт. Ось є палички Гаррі, палички Валдеморта, Сіріуса Блека. І можна попросити, щоб вигравювали тут твоє ім'я. Ціни, щоправда, тут кусаються. Наприклад, палички від $39. А ще тут є магазин солодощів і навіть свій бар, де наливають вершкове пиво, яке так люблять у Хогвартсі. Правда, склянка напою коштує аж $12. За ці гроші можна і пообідати. До речі, це безалкогольне пиво, це якби і не зовсім і пиво, це більше як десерт. Клас! Це якщо морозиво з'єднали з сітром, додали туди трохи карамелі. І от вершкове пиво. Дуже смачна штука. Усім прихильникам Гаррі, мрійникам і шукачам натхнення раджу зазирнути в цей магазин. Дійсно магічне місце. А ви знали, що в Нью-Йорку є канатна дорога? Бо я дуже здивувалася цьому факту. Веде вона на острів Рузвельта, він знаходиться між Манхеттеном і Лонг-Айлендом. І прикол в тому, що це не туристична атракція, а громадський транспорт. Тому ціна сюди всього 2,75, як і на нью-йоркське метро. Але вид звідти має бути шикарний.
До речі, про метро ми вам нічого не розповіли, хоча частенько тут ним користувались. Всередині воно відверто неестетичне, далеко не наші золоті ворота чи театральне. В Америці надають перевагу функціональності, а не красі. Нас лякали, що схема нью-йоркського метро дуже заплутана, але ми досить швидко розібрались. А якщо не розуміли, куди йти, просто питали людей. Для проїзду потрібно за долар купити ось таку метрокарт і поповняти її в таких автоматах на суму, яка вам потрібна. Одна поїздка коштує 2,75. А тепер на канатку. Доставляє канатка до острова всього за 4 хвилини. Острів Рузвельта невеликий, можна спокійно обійти пішки. Та якихось супервизначних місць тут немає. Але найприкольніше, що тут на набережній прекрасна панорама на Манхеттен. Подивіться, видно всі кам'яні джунглі Нью-Йорка. See the beautiful world around, wanna see it now. Острів виявився дуже малолюдним. І це неймовірні відчуття, коли ти ніби у гігантському шумному мегаполісі, а знайшов, де побути з ним наодинці. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Також на острові є дещо моторошне. Це закинута лікарня 1856 року. Тут приймали хворих на віспу. Дуже заразно на той час. Але вже більше 70 років будівля стоїть пусткою. Ми пройшли повз лікарню у парк Рузвельта. Дуже акуратний та лаконічний, але в кінці парку нас чекав джекпот. Оце місце просто якесь магічне. Тут ти ніби спостерігаєш за Нью-Йорком зі сторони. Чуєш його шум десь вдалечі, але отут саме так спокійно. Тут якийсь кам'яний острів, там чайки собі гніздяться, і баклани сидять. Дика природа поєднується з таким супершумним, жвавим мегаполісом. Знаєте, Нью-Йорк або любиш з першого погляду, або ненавидиш. Ми однозначно закохалися у це місто. Нью-Йорк настільки не ідеальний, що цим і зачаровує. А ми вдячні усім американцям за неймовірну підтримку українського народу у нашій боротьбі. Dear Americans, huge thank you for your support. А ми вже традиційно запускаємо флешмоб подяки в коментарях. Напишіть слова вдячності американцям під цим відео. Кілька слів може стати сильною мотивацією не зупинятись і допомагати більше. А вам дякуємо, що підтримуєте українське. Якщо поставите лайк, залишите коментар, підпишетесь, то зробите великий вклад у розвиток україномовного контенту. Любимо вас! Па-па!